16-річний підліток, якому довелося ампутувати ноги, перебуває у важкому стані в реанімації. Нагадаю, ще 15 січня юнак вийшов з дому та зник. Хлопець мав проблеми зі здоров'ям. Знайти його вдалося лише через 3 дні посеред поля за 100 кілометрів від міста. Як з'ясувалося, весь цей час підліток йшов пішки у пошуках рідної оселі. На жаль, врятувати відморожені кінцівки медики обласної дитячої лікарні не змогли. І в нього почала розвиватися, ну це можна говорити так, як гангрена, і не було ніякої можливості вже спасти ті кінцівки. І по черзі позавчора і позапозавчора були зроблені операції, ампутація кінцівок. Дитина, звісно, лишилася інвалідом, лишилася тільки зараз надія на протезування, зараз стан його дуже важкий. Одеські волонтери вже зібрали кошти на протези та лікування хлопчика. Попереду тривала реабілітація.